Це виставкова зала Хмельницької художньої школи. До війни тут влаштовували експозиції. Тепер замість мистецьких робіт – ряди одягу для переселенців. І допомагаємо просто набрати ті речі першої необхідності, тому що люди настільки розгублені, що вони навіть не уявляють. Вони кажуть, що оце ми, що ми одягнені, оце все, що в нас є. В профелику – усе наше життя. Анна приїхала до Хмельницького з Києва в перші дні війни. У місті допомагає волонтерам з приготуванням їжі, плете маскувальні сітки та хвилюється за рідних і друзів, які залишились в столиці. Сама з Чернігова. У мене там дуже багато друзів, дуже багато рідних людей, але з 2014 року вже живу в Києві, і для мене це також рідне місто. Я закінчила консерваторію, і зараз в мене також там дуже багато рідних. І приїхала на четвертий день війни, коли почались бойові дії серйозні, і для того, щоб мої рідні не переживали, в мене там хлопець і його сім'я. Дуже переживаємо, але віримо в те, що все буде добре, і ми віримо в наш незламний дух. І слава Україні! Євген разом з дружиною та собакою Тільдою із Василькова, Київської області. Виїхали десь 3 дні тому. Нас завезли сюди і поїхали далі. Ми тут залишаємося, не знаємо наскільки, шукаємо, де зупинитися, шукаємо роботу. Влаштуємось, то будемо волонтерити, будемо корисними. Щодня до Центру гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям приходять кілька сотень людей, розповідає його координаторка Оксана Ратушняк. Каже, одяг тут можна знайти для усіх. Вчора була маленька дівчинка, яка сказала, що вона хоче бути принцесою. І вона не піде звідси, поки ми її не знайдемо платтячко принцеси. Тому ми отакі платтячка для принцеси, для маленьких принців обов'язково відкладаємо, тому що в них буде майбутнє гарне. Речі були із Німеччини, із Литви, із Латвії, із Польщі. Тому речі дуже якісні. Чимало речей до центру приносять і самі хмельничани. Одягу вдосталь, проте тут залишається потреба в дитячих візочках, горщиках та в засобах гігієни. Також можна приносити подушки й теплі ковдри, розповідає волонтерка Ксенія Лизнюк. Ми це сортуємо, розкладаємо на певні категорії: дитяче, доросла, одяг жіночий, чоловічий, тепле взуття, теплі пледи, одіяла, посуд. Тобто, в залежності від того, що людям потрібно, будь-яка людина, яка має при собі паспорт з місцем реєстрації не Західної України або з документом, посвідкою про те, тимчасової реєстрації, має право прийти, одягнутися, утеплитися в межах своїх потреб. Тобто у нас нема обмеження кількості в одні руки, речей досить багато. Працює центр щодня з 9 до 18. Надія Куриляк, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.